Розбомблений аеродром, покинуті літаки, пограбована пасажирська зала. Це символ війни 74-го року, коли у відповідь на військовий переворот у Греції на Кіпрі висадилися турецькі солдати. Протистояння – етнічний поділ острова. Кіпріоти-турки отримали північ, кіпріоти-греки – південь. І досі дві частини острова розділені колючим дротом. Після конфлікту кожна шукала свій шлях розвитку. Греки зробили ставку на банки. Турки-кіпріоти отримали найрозвиненішу частину острова. Там була велика туристична індустрія. Ми, греки, почали розвивати фінансові послуги, адже природні ресурси в нас бідні. І як наслідок, банки та консалтинг приносять нам більше прибутку, ніж туризм. Турецька частина опинилася в міжнародній ізоляції, тому там розвивався переважно невеликий бізнес. Тут дозволили відкрити казино, заборонене в Туреччині. А в останні роки багато займається освітою. Тепер тут вчаться десятки тисяч студентів з материка. Нам дуже допомагає Туреччина. Надає уряду Північного Кіпру субсидії. Якщо ви інвестуєте в освіту, то маєте нижчі податки. І хоча спроби політичного врегулювання провалилися, саме економіка рукує миру і відсутності війни. Тому прикордонні об'єкти нині більше нагадують великий знімальний павільйон. Кордон між південною та північною частинами Кіпру охороняють миротворці ООН. Однак тут, на контрольно-пропускному пункті Ледре-стріт, ніщо не вказує на військовий стан. Поруч знаходяться сувенірні крамниці, а туристи легко перетинають буферну зону. Навіть роздільна лінія тут з квіткових клумб. Перехід з однієї частини на іншу займає кілька хвилин. А миротворці ООН пересуваються вільно на велосипедах. Однак кордон проліг через серце мешканців Кіпру, особливо біженців. Грек-кіпріот Андреас у 20 втратив все і опинився з фунтом у кишені. Емігрував у Британію, там досяг успіху і повернувся на батьківщину. У будинку, наданому урядом, він варить традиційний суп. Кількістю інгредієнтів він нагадує Андреасу Кіпр. Тут здавна вживались і християни, і мусульмани. Кіпріоти можуть жити разом, вони звикли так жити. Ви скажете, воювали один з одним, всі роблять помилки, але ці помилки були запрограмованими, адже питання релігії завжди гострі. Іншої думки – турок кіпріот Аканат, спадкова рибалка. Після війни він починав усе з нуля. Нині має свій човен, плете сітки і знову рибалить. І хоча грекам він пробачив, жити з ними спільно не хоче. Об'єднання неможливе. У нас різні мови, у нас різні релігії. Я навіть не їм грецьку їжу. І Аканат, і Андреас знають, що їхні колишні будинки зайняті, відповідно, греками і турками. Вони їздили побачити свої оселі і навіть говорили з новими власниками. Обоє визнають, біль від втрати родинного гнізда досі не згасла. Кажуть, почати війну можна швидко, а для досягнення миру необхідно багато важких кроків. І до них тут готові. З Кіпру Андрій Гетьман, Кріс Льюіс, Саша Любоєвич. Факти АСІ-ТВ.